Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш просто неба. Гріга нам не треба, Баха нам не треба, лиш картлі з Ховреба. Поезія Київміста на Київ 98 FM. У мене знов під вечір болить учорашній день. 9 років без пауз. Болить учорашній день. На червоній нитці нерву висить учорашній день. У мене чорний пояс із болю. 110-й дан. Проти мене тінь, проти мене працює час. Вчора бив уламками, нині ж весь час фугас. Точний ростен стін, ампутований іконостас, знову мішенями Леся, Іван, Тарас. Трасери, хвилини на виліт рвуть імена, стала вмить анонімом до війни весна. Нам до дна далеко, така вже тут глибина. Хай летить у завтра голосу знеболеного луна. Олег Каданов, музикант і поет, представник колективу «Лінія Маннергейма». Волонтер з самого початку війни, як ви зрозуміли з самого вірша. 9 років без пауз. А в мене в гостях молодий поет і також волонтер, Потехін Антон. Добрий вечір. Добрий вечір слухачам, добрий вечір, пане Денисе. Добрий вечір. Коротенька справка. Студент за спеціальністю «Історія та археологія» в Національному університеті Києво-Могилянської академії. Творчий шлях поезії розпочав у 11 років. Перші свої вірші публікував у газеті «Пролісок» в місті Кропивницькому. З приїздом до Києва на освітній студії увійшов до складу поетів-читців Могилянського поетичного клубу «Опоетрі». Навесні 22-го року увійшов до складу поетів-читців кав'ярні «Купідон», де здобув 2 перемоги і наразі чекає появи поетичних збірок, да? Таких антології української наймолодшої поезії і антології першокави. Це вірно? Це вірно. Отже, шановні друзі, в передачі «Поезія Київміста» на радіо «Київ 98 FM» наймолодший поет Антон Потєхін. Ти теж начебто був волонтером на початку гарячої фази. Так, да, це правда. Своє волонтерство я почав трошки раніше, ще в 19-му році. Мені пощасливилось бути на самісінькому кордоні з Росією, на території Луганської області. Ми там з громадською організацією «Будуємо Україну разом» облаштовували громадський простір для тамтешньої спільноти. Це було дуже красиво, насправді. Ти опиняєшся десь в луганських степах, де білі гори, от ці крейдяні гори, величезні степи. Ну, це справді був волонтерський досвід, але дуже поетичний. Надихнуло. Я дуже часто звертаюся от думками туди. Уже в 2020 році, 22-му році, війну я зустрів, ну, от повномасштабне вторгнення, я зустрів у місті Кропивницькому. Просто приїхав після дня народження до батьків, ну, трошки затримався. Часто уявляю, як би доля склалася, аби я опинився в Києві. От, але сталося, як сталося, я був у Кропивницькому, і десь так з перших днів я працював в тамтешньому волонтерському таборі. Було жахливо холодно, цей лютий, який ніяк не закінчувався. Ну, це були якісь нічні чергування, це були якісь там фасування товарів. Потім, уже коли роботи стало менше, я опинився в, якось вона так називалась тоді, головна волонтерська організація «Співдія». Це була диспетчерська служба, треба було організовувати гуманітарні вантажі для там Харкова, Херсона. Це була логістика була, так? Да? Це була логістика, да, теж було складнувато, бо дуже мало було чого. Тобто, от як живеться волонтером? Як це? От, ти кажеш, мало чого, складно. Волонтером живеться дуже весело, насправді, але да, іноді настигає справжній розпач, що ти не можеш допомогти. От, наприклад, був такий випадок, телефонувала жінка із Привільного, це біля Лисичанська, десь от перші дні. Треба інсулін. Разом з тим у мене є запит, що треба інсулін для Черкас. Я в Черкасах не можу знайти інсулін, не говорячи вже про Привільне Луганської області.
Тому, ну, це справді було досить такі якісь розпачливі ситуації. А от в таких от розпачливих ситуаціях з'являються от думки, бажання допомогти всім, і шукаєш якийсь спосіб. Знаходилися? От як ти гадаєш, як можна всім допомогти? Чи можна всім допомогти? Ну, насправді є така от неофіційна волонтерська етика, яка гласить, що допомагати треба спочатку тому, хто найближче. Тобто апріорі усім допомогти. Найближче як рідня чи найближче фізично, буквально? Найближче, ну, рідня, звісно, якщо от в твоєї там, в твоїх батьків якісь проблеми, а ти працюєш там на когось, то вони будуть до тебе приходити в кімнату і казати: Антон, ну кепсько, кепсько. Тобто це от ускладнюватиме подальшу роботу. Очевидно, що йдеться про те, щоб допомогти той, хто ближче фізично. Відповідно, ну, всім на жаль. Але разом з тим, якщо ти опиняєшся в такій хорошій спільноті, дієвій, життєрадісній, бо, ну, навіть в цьому є якась радість допомогти, що ти якесь випробування долаєш силою, з витягою. Звісно, що про якісь там відзнаки в такій миті не думається, думається, щоб справді допомогти. Ти тільки не пригадував батьків, якби умовно моделював ситуацію, а хто твої батьки? Ну, ви знаєте, в таких от моментах, як там от за радянським каноном, з трудящої сім'ї виходить там інтелектуал. Окей, а хто тебе вчив до історії, до літератури, можливо? Ну, от, власне, хотілося б розповісти про своїх батьків, бо якраз вони мене цьому навчили. Вони справді трудящі люди, мама у мене лаборант-медик, батько у мене працював 25 років на швидкій допомозі, зараз він воїн Збройних сил України. Тому ти фактично допомагав як волонтер саме з інсуліном? Ну, тоді він ще в перші дні він не був в лавах армії. Він от я приходив зі своїх там волонтерських шабашок, от він так спокійно вдома от був, але, ну, це треба був цей спокій. Потім уже, коли уже туди на весну він пішов в армію, вже тоді ми йому стали допомагати. Але саме йому я завдячую тому, що він мене привчив до історії. Замість казок він мені читав Яворницького «Історія запорозьких козаків». Ну, не знаю, напевне, що не було що читати, або він думав, що цей сюжет набагато цікавіший. Ну, в принципі, так, да, цікаво. Або просто робив правильно. Ну, правильно, так, да, правильно. Мене виховували так, що справді якось треба до землі, ad fortes, до джерел, до власної історії. Ну і, власне, так сталося, що в 2020 році я вступав до Києва, до Києво-Могилянської академії. Дуже тішився з того, що... Вони раді були, що ти в Києві вступив? Ну, вони, так, да, звісно, вони були раді, вони мене завжди підтримують. Що не залишився вдома, не вступив десь? Мама мені присилає там щось, якісь смаколики, вона мене підтримує, батько теж мене підтримує. Але, ну, звісно, у них був теж легкий розпач, що, ну, нащо кудись їхати, якщо в Кропивницькому є прекрасний педуніверситет. От, мама з борщем, ти вдома, улюблений кіт Тимоша, ну... Бери і працюй. Ти взагалі радиш всім молодим людям їхати чи лишатися вдома? Насправді це дуже, дуже, ну... Екзистенційне? Не те, щоб екзистенційне, це залежить, власне, від того, що ти хочеш. Мені захотілося такої якоїсь спільноти, якогось такого драйву, великого міста, великих можливостей. Кропивницький – надзвичайно поетичне місто. В ньому я почав писати вірші, я вперше закохався. От. Але, ну, треба було чогось шукати. У тебе є рядки або вірш про Кропивницький? Перша моя поезія – це загалом про Кропивницький. Там не згадується от саме Кропивницький, але це, власне, так, це про Кропивницький. От перші мої сонети, от, ну, як... Поетичні от взірці всі от взруються на сонети. То сонети, звісно, були написані в Кропивницькому. Ну, давай послухаємо щось з твоєї творчості. Можливо, ти взяв щось старе? Старе є. Навряд чи ти взяв, я знаю, ніхто не бере, не приносить свої початки. Ну, це такі початки, за які мені справді не соромно. Не бути без багаття ватги. Повчає нас народ в коханні, розлука для любові – хмис, то ніби вітер, що вогню розніс. У час, коли приходило сум'яття, із зогями з'являлась ти, мовчали всі зажура і безладдя, у час лишень, коли дзвеніла ти. Дзвін мінився прощаннями коліс,
свист розлуки обом нам доніс. О, не забудьте весняних ірис, і ойних мис, і ойних мис палає так нетлінно вись. І тільки погляд, лиш колись. Чим це? Що надихнуло на це? Ну, мені доведеться зараз згадати історію цього вірша. Очевидно, що він, я от дивлюсь, він був написаний 26.03.20, це був березень, да? От весняні іриси, весна. Ну, тут ще згадується вокзал, я живу біля вокзалу залізничного. Але от ця фраза «розлука для любові хмис, то ніби вітер, що вогню розніс», це, здається, хтось сказав так от, «Небрежно бросив один із моїх товаришів», і я так... Ага, зачепився. Зачепило. Тобто, чи можемо вважати цю фразу фундаментом для створення всього вірша? Можна. Зазвичай так поезія і народжується в моєму розумінні. Бо поет – це та людина, яка слухає не тільки себе, а ще й дослухається до світу. Ну, зазвичай світ надихає. От, в будь-яких формах. Чи це шекспірівські сонети, чи ті ж такі «Квіти зла» – теж надихає. А ти намагався, спробував співпрацювати з музикантами? Пробую. Насправді у мене колись така була мрія, щоб от, ну, є от таке от, є така солодкава мрія вічності. Як досягнуть вічності такій мізерній істоті, як людина? Ну, треба, я колись зустрів таку фразу, що вічні тільки дві речі – це камінь і музика. От. Так було в Кавалерідзе. Він робив скульптури з каменю, з бетону, от, і в нього там були спроби музикальних фільмів. Йому належать, ну, після Дзигі Вертова, йому належать перші музичні фільми. То, звісно, що мені хотілося, щоб на мої вірші поклали якусь пісню, от, якусь музику. Так колись було і з Оленою Журливою, від якої я трошки виводжу свою поетичну династію, бо Олена Журлива, вона була ученицею Лесі Українки. Є така фотографія, де труну несуть жінки, труну Лесі Українки. Вона заповідала, щоб її ховали жінки. Ну, такою вона вже була настоятельницею. Зараз би це назвали феминізмом. Вона була феміністкою, так. Ну і якраз таки Олена Журлива, вона була оперною співачкою, вона там крутилася з Тичиною, Сосюрою, там є, можна знайти певні такі амурні історії, більшість з того правда. От, і Олена Журлива десь так після війни, після Другої світової війни, опиняється в місті Кіровограді тодішньому. Вона викладає в школі номер 3, це школа через мою дорогу, ну, через дорогу від моєї хати. І в Олени Журливої, Олена Костівна Журлива, моя бабця мила склянки. Ну, за нормальних умов, якби не було оцих концтаборів, які пережила Олена Костівна на Сибіру, то очевидно, що вона приїхала б, зробила б якесь, напевне, літературне угрупування, якийсь клуб, щось таке от хороше. Щось, так. Щось. Але вона приїхала з абсолютно підірваним здоров'ям. І от піонери, якою була і моя бабуся, ну, вона не читала їй свої вірші. І Олена Костівна не обговорювала з нею поезію так, як вона це робила з Лесою Українкою. Моя бабуся просто мила склянки, там щось по хаті поралася. Ну, вони допомагали, бо вона, Олена Костівна, викладала в третій школі, і в цій же третій школі навчалась моя бабуся. Тому, да, отака от поетична династія, трошки притлумлена. Ну, у тебе є всі шанси, тому що колись Мирослав Ковалдін з групи «Зив'ю» написав пісню, яка так і називалась, присвячувалась вона Кіровограду, місто Квітко, місто Сад. Розцвітай, Кропивницький сад. Окей, значить, у тебе є повний шанс створити щось нове. Тож вперед. Я саме задля того і цікавився. Яку музику ти слухаєш або любиш? Ну, про це не можна казати вголос, бо я люблю Римського-Корсакова. Чому це, не можна казати? Це вже те, що не можна любити, бо це російський композитор. Ну, але... ти говориш за класичну музику, в першу чергу. Класична музика, так. Ти ж не тільки його слухаєш з класиків. Ні, очевидно, що це не тільки він. Ну, я в такому досить молодому віці, коли в моєму плейлисті можуть поєднуватися і Рамштайн, і Лисенко, от Скорик, от. Після того, як я відвідав Карпати, поселився в моєму плейлисті Скорик. Ну, звісно, що і Олена Журлива, бо от якраз на її вірші
писали музику. Це до вашого попереднього питання. Так. Що справді вона досягла певної такої, ну, навколовічності. Навколовічність, говорячи про навколовічність, я так спостерігаю за тим, що ти пишеш у себе на сторінці, твої вірші. Ми спілкуємось час від часу в одному, значить, в Купідоні, в першій каві. Окрім того, що ти історик, ти такий собі певний філософ. Тому що буддизм із тебе просто світиться. Ну, радше з мене світиться сковородянство. От, в світлі саду українського барокко. От, справді, от 2020 рік – це 300-ліття Григорія Сковороди. З ним я зустрів цей рік, з ним я провів цей рік. Ну, і навіть зустрів своє 20-річчя. Ну, з цього приводу, значить, з приводу 300-річчя Григорія Савича є у мене декілька теж не зауважень, але питань таких цікавинок для себе. Ну, по-перше, розкажи от про це паломництво до музею Сковороди своє на день народження. Це була досить тяжка дорога. Тяжка дорога, бо мене чекало 500 кілометрів залізницею, ну, близько 500 кілометрів залізницею, ну, і 2 години пішки. Бо в Сковородинівку нічого не їздить, щось там їздить посеред дня, воно мені не підходить. От, бо мені треба 2 лютого на своє 20-річчя повернутися в Київ. От, я не збираюсь вирушати у довічні мандри, як це робив Сковорода. Ну, це була трошки тяжкенька поїздка, бо я приїжджаю до Харкова, такий легкий розпач. Боже, Антон, що ти тут робиш? Тобі сьогодні твій день, куди б ти не сунувся? Ти туди... один поїхав? Я поїхав один, і я так думаю, боже, куди б я не сунувся, мені б усюди були раді, я б збирав би посмішки, як подарунки. Ні, ти приїхав в якесь закрайсвіття, на якусь лінію фронту, от, до Сковороди. Ну, гаразд. Це який рік іще раз? А це оцей рік, 23-й. Це от оцей лютий, от 2 лютого 23-го року. Ага, окей. От так. Недавно, так, недавно. Так. Ну, йду я там з залізничного вокзалу на автовокзал, сідаю в автобус, плачу. Щось якась така музика сумна. Думаю, боже, Харків, ми з тобою третій раз зустрілися. Звісно, потерзала тебе судьба, прям як мене. От, і виходжу я в Максимівці, це Богодухівська траса, ну, на Богодухів місто. І я з цієї Максимівки йду 2 години пішки. От, я виходжу з автобусу, розумію, що йти я не можу. Мені просто жахливо тисне в ліву ногу. Mm-hmm. От, ну, якісь чоботи, я в них в Карпати їздив, не знаю, я їм дуже довіряв, більше, ніж собі. От, але вони мені жахливо тиснуть. Ну, думаю, зв'яжу їх дужче, щоб мозоль не тер. Але воно все одно ж, дідько, болить. А в мене зі знеболювального тільки цигарки. Ну, думаю, гаразд. Давай, Антоне, гаразд. Біда, не запалюється запальничка. Ну, не хоче мене бачити Сковорода. Ну, вже якось з горем навпіл іду, і мені абсолютно ні про що не думається. 2 години я просто йду в якомусь вакуумі. Ці лобожанські степи, сніг. Я думав, що я так буду рефлексувати своє життя, свої ці 20 років. А ні про що мені не думалося. Їде якийсь кортеж, я так зрозумів, що це був кортеж, похоронний кортеж військових. Думаю, ну, Антоне, ти не живеш у 18 столітті. Попри те, що і тоді були війни. І коли я вже прийшов до Сковородинівки, так уже я там з траси схожу в поля, вже бачу обриси цієї пані Іванівки, як вона раніше називалася, вже так радісно мені. Вже ні пить не хочеться, ні курить, от просто така радість, ледь не біжу. Доходжу і бачу ліс, великий ліс, огорожений парканом. А потім така калітка здорова, брама, СС. От, з однієї сторони буква С, з іншої, і таке чорне сонце. Ну, не знаю. От, якийсь мав стоїть, там, напевне, що це був кіоск. І там якась... музей зберігся? Де його вже розтрощили? От, власне, я там підходжу до охоронця, кажу, добрий день, кажу, як попасти в музей? А ніяк, його вже не існує. І такий питається, що ви, хто ви? Я кажу, я із самої Києво-Могилянської академії. У мене сьогодні 20 років, мені треба на могилу Сковороди. Ну, він так подивився, ну як можна на таку людину подивитися? Аби я таку зустрів, я б, напевне, теж на неї з певним подивом. Ну, коротше, типу, пишіть директору, все через директора. Я думаю, блін, класно, все по-сковородинівськи. Все, чого цурався Сковорода, його догнало.
От, тільки я боюсь, що Сковороду вже стережуть архістратиги небесні, а не оці охоронці в чорному. Ну, думаю, що? Ну, будемо перелазити паркан, що ділати? Я приїхав 500 кілометрів, йшов 2 години пішки, ну, просто так я не здамся. Дивлюсь по траєкторії, ну, можуть побачити. Якщо побачать, то будуть проблеми, типу, мені буде вже складніше туди залізти. Думаю, я от читав якраз Леоніда Соловйова, повість «Проходжу на середину», і там от була така мудрість, що немає такого паркану, в якому б не було дирки. Там є внизу річка, будемо форсірувати. От, ну, форсірую я цю річку, починаю форсувати ліс, але в мене є одна проблема, я не знаю, де могила. От, типу, цей заповідник. Ну, добре, а вибачай, що перебуваю, а не швидше було б написати все ж таки директор? Ні. Це ж українська бюрократія, це дуже довго. Окей. Це дуже довго. Мені треба тут і зараз, дизайн. Тут і зараз. От. Отже, перетинаєш ти річку? Я перетинаю річку, там такий був заборчик поменше, от. Це не склало. Ну, да, вважайте, що я привселюдно каюсь у тому, що я вторгся на державну власність. Це була перша стаття, яку я якби порушив, не знаю, за адміністративним, напевно, кодексом. От, типу, я заходжу, бачу оцей музей, він розбитий, той, що показували по телевізору, в інтернетах, і за ним щось лежить целофаном накрите. Я ж уже знімаю шапку. От ми й зустрілися з вами, Григорію Савовичу. А я ось окуляри не взяв, стою, так 3 хвилини дивлюсь, то просто дрова накриті. Ідемо далі, попадаю я на алею, де пам'ятники стоять, білі такі, абстрактні, от, а за ним поляна. І на поляні великий камінь, бо я в інтернеті бачив, що є 2 версії могили. Велика гранітна глиба, мір мене ловив, но не поймав, і така маленька мармурова стела 1874 року, теж мір мене ловив. От, то я так взоруюсь на ці 2 об'єкти. Значить, попадаю я на галявину, камінь великий стоїть, а навколо нього ідоли дерев'яні. Я нічого не вживав, це справді так було. Я розказую те, що бачив своїми очима. Думаю, Боже мій, сад божественних пісень, Сковорода, оце епікур Христос, а його похоронили як останнього язичника. Стаю, дивлюсь. Ні, не воно. Іду далі. Бачу я, ну, будемо форсірувати, думаю, ні, не будемо, там занадто він крутий. Уже піду по мосту, хай бачать мої сліди, бо я не йшов по дорогам, оці мощини, а я йшов по лісу, щоб не бачили сліди, ну, раптом що. Партизанив? Ну, батько ж військовий, да, ну, трошки навчили. Ну. І я ще нічого не розумію, я ще нічого не бачу, але бачу, що вже ялинки ростуть, це те, що снігом так засипало повністю цю могилу. Кажу. Ви знаєте, кажу, Григорій Савович, мені здається, що я вас трошки зловив. У нас є справді дещо спільне – любов і свобода. Ну і друге порушення адміністративно-правового кодексу – це те, що я осквернив могилу, бо я на його могилі закурив. От. Ну, я читав Вушкалова, що Сковорода теж курив, аби він цього не робив, я б такого ніколи б не зробив. Але... У нього була люлька зі слонової кістки. У нього була флейта зі слонової кістки. Саме люлька. Wait. Окей. Най буде так. Тож, говорячи про Сковороду, що у тебе є подібного, чи не можна, подражання Сковороді? Подражання? Ну, навряд у мене є подражання. Тоді ми готові слухати твої вірші. У мене є щось на сковородинську тематику. Щось на сковородинську тематику, бо це справді от таке... Є те, що справді надихає, і справді може надихнути. Зараз я швидесенько знайду. Здається, вірш колись називався «Ерос Аскези». Це вірш, присвячений от цим, власне, довічним мандрам Сковороди, коли він вирушає в свою останню подорож до Михайла Ковалинського перед смертю. Ну і, власне, вірш називається «Орел Київ». «Ерос Аскези. Справжня любов холодна, така сама, як зогіний присмерк чи лід Дніпра. Тільки цієї миті, тут, прямо зараз, земля говорить із небом небесними фразами, болотом синьої барви, золотими калюжами і бандуристами,
срібночистими, рідними лютнями? Чи ж не втручався ти у їхню розмову? Хіба сила була змовчата скривити струнами, йдучи на південь восени 794-го? Продовжуючи тему Сковороди, я хотів би з тобою поговорити про святкування, власне, його трьохсторіччя. І в одній зі своїх, в одному зі своїх постів пан Дмитро Чистяк назвав тебе Бернаром Клервоським. Я хочу дати коротеньку справку, це був такий монах, абат в середньовіччі, да? Чим він був відомий? Він, власне, тим, що закликав до хрестового походу, другого, здається. І от ти закликав когось на хрестовий похід? Так, да. Я закликав на хрестовий похід. Насправді, так, да, коли я читав досить таку приємну і щемку подяку пана Дмитра за те, що вдалося зробити концерт Компаніченка Тараса, то справді я так здивувався, та ну, хрестовий похід – це щось таке військове, що я. Але так, да, напевне, що справді похід відбувся, бо 2022 рік – це рік вторгнення, це рік війни. От, університет планував багато активностей, мали бути конференції, все це благополучно, в кавичках, скасувалося. Ну і так, якась ідея зробити якийсь фестиваль була з літа, от, там театральні наші гуртки, Драм-квадрат, він намагався поставити Наркіса за Сковородою. Ну, на жаль, Наркіс ще не народився, от, але фестиваль справді вдався. І, ну, типу, що, осінь, типу, ніяких анонсів немає. Я розумію, що, ну, треба щось робити. От, і я телефоную одного осіннього вечора керівниці культурно-мистецького центру «Наукма» Владиславі Осьмак і кажу, та тут же ж годовщина гряде, ну, давайте щось зробимо. Ну, я виступив справді як організатор, ну, ініціатор, потім я став організатором цього всього. І ми так поговорили, типу, 300 років, таке щось велике, капітальне. Ну, і хвилинки, типу, як наше оце таке мирське, таке манесеньке. 300 хвилин про Сковороду. 300 хвилин – це 5 годин. 5 годин – це 5 лекцій. Зважаючи на відключення світла, на відсутність інтернету, на повітряні тривоги, це наш максимум, що ми можемо зробити. В результаті вийшов фестиваль на тиждень, 14 лекцій, вечір стародавніх танців і вечір барокової музики. Хто був присутній, розкажи, давай. У нас було багато спікерів, в основному це Тарас Лютий, він відкривав фестиваль, Максим Яременко, Діана Клочко, були ще наші друзі з музею Кавалегідзе, Олександр Юнін, були ще наші могилянці, студенти, які теж читали лекції там, по рецепції, ну, таким рефлексіям 1920-х, ага, на сковородинську тему. Там, угу. Про течіну, про хвильового. От, був ще у нас Тарас Компаніченко, цілих 4 години. Насичено, насичено. Це було дуже насичено. Ну і прошу вибачення, якщо когось забуду, але це справді те, що от зараз так от перше згадується в пам'яті. Говорячи про твою діяльність в Могилянці, ти скажи мені, що таке сподейський вісник? І головне, що таке могильянізм? О, ну могильянізм я вперше чую, насправді, бо у нас таке не дуже побутується. Ну це з твоєї сторінки, знаєш, тому я... Хорошо, хорошо. У нас є справді сподейський вісник – це могилянська спільнота, це студентська організація, угу, це тижневик, угу, це ЗМІ. От, це справді такі якісь лампові вечори, там, перегляди фільмів. Ну, тобто, це поїздки в Карпати, от, безалкогольні. От, бо є такий от стереотип, на прикрість я маю його висловити, що якщо студенти кудись їдуть, це вже все, типу рознос, там, водоспад Шипіт. От, ні, ні, абсолютно ні. Це така досить свідома організація. От ви поїхали в Карпати, що ви там робите? Ну, що ми там робимо? Це ми... ж якийсь пленер такий собі. Ну, майже, так. Да. У нас зазвичай от ті активності, до яких я був долучений, це, вочевидь,
організація мітингів. Ми от там до 22-го року ми проти Шкарлета виступали. От у нас там ще були мітинги на підтримку правопису. Це 19-й рік. І багато ви людей збираєте на цих мітингах? Багато. Ну, скільки? Багато. Що таке багато? Ну, я не є організатором цих подій. Ти ж очима бачиш? Десь, ну, 50 мінімум. Тобто, ну, на Шкарлеті, от 14 лютого 2022 року, зібралося дуже багато. Я тоді не був присутній, я був в Кропивницькому. Але, ну, по тим фотографіям, що я бачу, справді є люди... Це де збиралися? Це збиралися, якщо мені не зраджує пам'ять, під кабінетом міністра. Угу. От. І, вочевидь, ці фотографії наочно ілюструють те, що є багато людей, які не дуже згодні з політикою і з тим шляхом, який вибирає чинний міністр освіти України. Ну, але це так. Те, що стосується політичної діяльності, але є ще студентська діяльність. Це ми зазвичай займаємось тим, що ми описуємо якісь такі події, ті, що відбуваються як могилянці, так і от Києво-Подоль, от, бо це наша така могилянська бульбашка, наша сфера життя. Так. В Карпатах, ну, це зазвичай підйоми на найвищі вершини. Говерлу ми брали, Піп Іван брали. От. Ти читаєш вірші, коли виходиш? Ой, був колись анекдот. Один товариш на Говерлу взяв декілька збірок поетичних. Угу. Ну, а я взяв консерви з рибою. От. І так як-то неловко вийшло, що консерви пішли в розход, а до віршів не дійшло. Так. Є такий анекдот, коли що ви візьмете на острів, коли да. Да. Але, ну, типу, що іноді, коли ти виходиш на якусь велику вершину, хочеться помовчити. От, на могилі Сковороди мені хотілося помовчити. Ну, ти мовчав, а всередині говорив. Що ти йому говорив? Слова, те, що я йому сказав, я вже говорив, що нас справді багато що об'єднує. Я взяв з собою збірку «Сад божественних пісень», зробив такий спіритичний сеанс. Що він мені скаже? От. Ну і пісні остання, що за літо козлик стає цапом бородатим. Я такий думаю, ах, Григорій Савович, а я ж не побритий приїхав. Але разом з тим радість – це є життя. Ти саме життя, ти є радість. Порадуй нас віршем. Ну, зачитаю такий свій крайній вірш. Неправильно казати останній. Кажуть, неправильно казати крайній, тому що крайній – це, здається, з ВДВ. Вони там кажуть так, тому що останній – це мертвий. Олиш. А крайній – це, якби, ще буде. Ну, дякую за порцію параної. Про радість. Про радість. Хай хлопчик кохає, йому личить кохання. Личить, як вересню, сонце ласкаве і тепле. Хай хлопчик кохає, хай задається рум'янцем. Як жовтень, як яблучний равлик багрянцем. Хай хлопчик кохає, хай опадає до ніг коханки, спускається листям на брук листопада. Хай, нехай, хлопчику, все одно з нього стане восени чоловік. Чоловік – осінь, віденська меланхолія, гнаний вітер Олімпу. Він простягнеться мостом кизлету, вітгечним своїм раменом, пальці торкнуться сірої постілі, сіробетонної пізньоосінньої постілі. Сум його пробере, що аж списи і концями стрільної діви будуть здаватися добрими, ніжними, милими. Йому б лишень, злату циренісиму, весну, гівну йому загізністю, виняткову і не таку, як він. Він бо певен, що гізність то є любов, обов'язково, ще пак, циренісиму. Що ж народиться з шлюбу такого? Мертвий плід, а чи літо, що гулятиме з оп'яну пляжами Криму, запиваючи, забуваючи до безпам'ятства, що на схилку сонячних літ, циклу купальсько-жниварських пісень, воно стане як батько осінню, сірою мрякою та ще й гіршу завіденську. А може дитятко уродиться взимку із оркестром колядок, які зачнуть лемки, переселені у Бахмут, та й наречуть дитятко зима, владна видасться і гонорова битиме крижані кулаки об груди. Як мені матір'ю стати? Її люблять усі, мліють, пестяться сміхом із лоскотки променів.
Як? Як мені стати весною? Я насправді не знаю, що казати, бо після того, як я читаю вірші, з вашої сторони така якась пауза. А ти знаєш, я не люблю давати критику. Я сприймаю вірш таким, яким він є. Розумієш? Я уявляю картини, коли слухаю це. Тому я сприймаю, от, як на картину, коли дивляться. Подивились, надихнулись, набрались, пішли до наступної. Все дуже просто. Тому нічого не треба говорити. Все. Дякую. Кожен сам ладний робити висновки і критикувати. Але критикувати можуть завжди... Це завжди найпростіше. Це правда. Запропонувати щось натомість... Я не кажу вже краще. Хоча б натомість. Це вже праця певна, знаєш, людей. Це правда. Да. Повертаючись до знову Могилянки, говорячи про Могилянку, а хлопчик, скажи, що цікаве тобі більше? Ти ж археолог і історик. Скажи, що любить хлопчик, так? Да? Так, да, а хлопчик от, кохає. Що хлопчик, чим хлопчик цікавиться? Що хлопчику любо? Більше купатися в землі чи копирсатися в книгах? Моя спеціальність називається 032 «Історія та археологія». Це 032, всі зрозуміли. Миттєво. Потім міг нічого не говорити. Ні. Ні, ну коли я напишу свою дисертацію там, чи докторську, то на ній буде написано горда цифра 032. Що от, таке 032? 032 – це шифр спеціальності. Окей. Історія та археологія. Добре. Більше моя душа лежить все ж таки до історії як мисленнєвого процесу. Да. Ну, мав досвід практичного пізнання, був от у Меджибощі на археологічній практиці. Теж цікава історія. От все, до чого я от торкаюсь рукою, обертається якоюсь нестандартною історією. Бо у нас був карантин, і нам пропонували археологічну практику пройти онлайн. Ну, ви уявляєте, так? Археологічна практика онлайн. Ну, хоча б, можливо, вони висилали якісь ящики з землею, там щось закопано. Ні, ніяких ящиків з землею не це було. Це жарт, так? Ніхто цибулю не сажав, от, і кістки там не мив. Але, да, типу, покопав я в землі, це було дуже цікаво, це було досить наснажливо. Я якось справді відчув, що історія не тільки в книжках. Тобто, вона от справді відбувається тут. Ну, типу, жити... Мені здається, що в археології саме історія. Книжки – це як наслідок. Наслідок, да, але разом з тим є ще історіософія, типу, те, що не дуже стосувалося археології, але, ну, якщо ви називаєте книжки археологію, там, стародруки, то цілком підходить. От, але справді більше моя душа лежить до раннього модерну. Я такий премордіаліст. От, тому цим я зараз займаюся, пишу курсову роботу про тему вивчення математики в Києво-Могилянській академії другої половини 18 століття в контексті архітектурної освіти Гетьманщини. Чудово. А що з приводу трохи попси, що називається. Що з приводу альтернативної археології? Ну, альтернативна археологія – це більше до моїх братів-археологів. Ну, так. От, у них там є, от мені дуже таланить на хороші знайомства, і в моєму колі спілкування є реконструктори. Угу. От, це, в принципі, теж, ну, я не певен, що це може називатися альтернативною історією, от, бо у нас, в принципі, є люди досить різних віросповідань історії. От. Але от реконструкція – це от щось таке дуже, дуже неканонічне, здавалось би. Да? От є от історія, воно відбулося і вже ніколи не відбудеться. Але разом з тим є от такі люди, які справді знаходять якісь цікавинки, намагаються їх зробити своїми руками, знаходять у цьому справді щось таке, що, ну, от, альтернативно. Що з приводу знахідок велетнів? Ну, це ви мене питаєте, чим я не займаюся. Так, але це альтернативна археологія і відповідна історія. Може бути, але... Як ти ставишся до таких новин? Я їх іноді ігнорую. От. А іноді?
Ну, іноді я вже не в тому віці, щоб до них ставитись з таким величезним захватом і романтизмом. От, типу, якщо там якісь... ну, от я от сам з Кропивниччини, типу, це земля от Київська, от, там справді є оці мегаліти, типу, є так само от акведуки 19 століття. От, ну, я всім люблю розповідати, що бачите акведук залізничний? Та це ж римських часів. От, це, звісно, що викликає певну іронію. От, ну, якщо в мене прізвище Потєхін, то я маю право на іронію. Але іноді такі от, типу, заяви про закопані будинки на 1.5 метри, mm-hmm. культурний слой, mm-hmm. ну, вони виникають певне ніяковіння, і на прикрість я не можу ставитись до них серйозно. У тебе на сторінці написано таке. Єгипетські боги зважують душі православних, бо рівна всім рівність. Звідки це? Це щось і про що? Це польот мислі, його треба пояснити. От я зазвичай боюсь таких моментів, коли це треба... Це не про те, що у єгиптян фараони були не єгиптяни в основному. Ні, це геть не про це. А тут знову відповідь у сковороді. Нерівне всім равенство. Якщо у вашій кишені є 500 гривень, можете подивитися на цей знаменитий фонтан. Єгипетські боги зважують душі православних. Це радше про те, що Бог єдин. Навіть якщо він називається Аллах, Христос чи Будда. Все одно є така от... Аллах, Христос – це взагалі з одного писання, тому ну, тут, да, тут це, і не дивно. Це авраамічні релігії, да, це має, ну, не скажу, що це одне і те ж саме. Але, не одне і те ж саме, але писання да, одне. Ну, в ісламі фундамент. Христос – це ж якби пророк. Так. От, але я схильний вважати, що справді є от ідея універсаліс, яка справді урівноважує як єгипетських богів, так і православних. Ну і, власне, да, справді, нерівна всім рівність, бо та сила, яка вселяється в кожного з нас, вона заповнює по-різному кожен горщик. Єдина, ну, не цікавинка, а якби, нерівність в тому, що горщики гість. Ну так, це так, да. Кожен горщик повний повінець. Він по-своєму просто повний, якби. Це сковородинство. Сковородинство. Ну, от і за сковородою, фактично, займайтесь тим, чим вам любо, і наша передача цим і займається. Ми намагаємося знайомити наших слухачів і глядачів з віршами і з поетами Києва, в основному Києва і України, звісно. Тому ж я пропоную почитати тобі нам свої вірші. Насправді хотілося б щось таке зачитати. Я навіть, знаєш, у нас закінчується передача, я тому пропоную прочитати вірш поета. Чи ти не готовий? Ні. Давай почитаємо. Да, у нас насправді година минула і залишилось 2-3 хвилини. Це є мій тезка Антоній Радивиловський. Та я навіть не буду його шукати, я його зацитую з пам'яті. Над всіми добрими дочасними, у котрихся чоловік кохає, багатстві, силі, приятелях, п'єнкності, септо красі тіла, немає ліпшого і зацнішого добра над вольність. Аврея лібертас, золота вольність. Аврея лібертас, золоте повітря свободи. Чудово. Як ми йшли на передачу, ти мені сказав таку думку. Вічність – то радість. Ми кепкували з наших прізвищ. Так. Вічність – це справді радість. Про це і Біблія нам говорить, що Христос є радість. А радість – це потєха. У нас в передачі був Антон Потєхін на радіо Київ 98 FM. Дякую. Дякую вам. Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш – просто неба. Гріга нам не треба, баха нам не треба, лиш картлі совреба. Поезія Київ-міста на Київ 98 FM.